Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції. Інфо онлайн». Посилання в описі. Військові не перестають дивувати. Навіть незважаючи на слова Зеленського про перевірки і покарання недобросовісних очільників військкоматів, їхні свавілля продовжується. Вони продовжують збагачуватись різними методами. Так стало відомо, що син начальника одного з районних військкоматів Львова Андрія Дубового отримав у подарунок від забудовниці будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі. За даними слідства, 29 червня 2022 року 27-річний Владислав Дубовий отримав у подарунок недобудований будинок із готовністю на 95% площею майже 640 квадратних метрів разом з присадибною ділянкою у 900 гектарів на вулиці Очеретяній у Брюховичах. Оціночна вартість будинку в договорі дарування вказана 518,5 тисяч гривень, земельної ділянки ще 357,5 тисяч гривень. Таким чином, офіційна вартість подарунку становить загалом 876 тисяч гривень. Цей факт, власне, з'ясували розслідувачі NGL Media. За словами експерта з нерухомості, реальна вартість будинку такої площі і такого стану готовності разом з ділянкою в Брюховичах зараз може становити не менше 4 мільйонів гривень, близько 110 тисяч доларів. Опосередковано про значну вищу вартість подарунка свідчить те, що у 2018 році цей же будинок продали на аукціоні C-TAM за 1,4 мільйони гривень, близько 52 тисяч доларів за тодішнім курсом НБУ. Судячи з опису лота, будинок на той момент був обладнаний не лише усім необхідним, але й навіть басейном, площею 152 квадратних метри. А от подарувала будинок одіозна забудовниця 37-річна Альбіна Савчук, яка й купила його 5 років тому за 1,4 мільйони гривень. І тут вже цікаво, що саме пов'язує Савчук із Владиславом Дубовим, якому вона зробила такий коштовний подарунок, чи з його батьком, військовим комісаром Андрієм Дубовим, проте поки це не зовсім зрозуміло. У 2021 році його син Владислав також отримав 12 соток землі для садівництва від Городоцької міськради у селі Велика Калинка, 25 кілометрів від Львова. Альбіна Савчук та військовий комісар Андрій Дубовий не захотіли пояснити суть стосунків. Натомість його син Владислав Дубовий сказав, що Альбіна Савчук є його давньою знайомою, можна навіть сказати далекою родичкою, але відмовився пояснити ступінь спорідненості. Тобто, щоб не потрапляти владі на очі, військові вирішили піти більш хитрим шляхом і збагачуються за рахунок так званих подарунків. Не дивно, що вони відмовляються коментувати цю ситуацію, напевно, виправдання собі вони ще не придумали. Сподіваємося, що слідчі виведуть їх на чисту воду. Але це ще не все. Військові цього тижня просто показились. Так, Державне бюро розслідувань заявило про викриття керівників обласного та районного військкоматів у Рівненській області, які побили військового. При цьому в одного із посадовців знайшли наркотики. Полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планує доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Керівник Рівненського обласного ТЦК сам бив військовослужбовця, в той час як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон. Під час проведення виховних заходів у хід пішла бита. Посадовці також змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. 26 липня 2023 року працівники ДБР провели 6 обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах керівників центрів комплектування. Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою били чоловіка. Керівнику обласного ТЦК та СП оголошено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Йому передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Власне, випадок з побиттям трапляється не вперше. Перевищення службових обов'язків для військкоматів, на жаль, звична справа. Просто так залишати це не можна. Годі цього нерозумного свавілля. Ми живемо під час військового стану. Коли вже військові перестануть думати лише про власну вигоду і силу? Крім того, не варто забувати і всім відомого Євгена Борисова. Нарешті стався цей момент, коли він отримує по заслугах. Як відомо, суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного ТЦК та членів його сім'ї. Серед заарештованого майна – земельні ділянки загальною площею понад 2 гектари в Одеській області, 2 будинки в Одесі загальною площею площею понад 420 квадратних метрів, домоволодіння в Одесі площею 78,5 гектарів, 2 квартири та 1/3 квартири в Одесі, автомобіль Toyota Land Cruiser 2023 року випуску, автомобіль Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року випуску, автомобіль Mercedes-Benz EQV 2022 року випуску, автомобіль Mercedes-Benz GLE 400 2021 року випуску, автомобіль Porsche Macan GTS 2016 року випуску і автомобіль Audi A6 99 року випуску та інше. Водночас, намагаючись упередити подальші правові дії слідства, родичі Борисова намагалися вивезти частину майна за кордон. Так, при спробі перетину кордону у пункті пропуску Паланка Маяків-Удобне був зупинений автомобіль Porsche Macan GTS 2016 року випуску. Автомобіль правоохоронці вилучили. Останні надії Борисова розбились. Нарешті цей зрадник українців понесе гідну кару за свої вчинки. Він має бути прикладом і нагадуванням для усіх, хто чинить так само. СБУ знайде і вичислить усіх, хто порушує закон. Чистим із води не вийде ніхто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.